Згідно протоколу, ще один це Володимир Гобов, сьомий Роман Зражевський, 13-й Богдан Коршунов, 10-й граючий тренер Олександр Уск, номер Олександр Андрусенко, він капітан команди, номер 2-й Євген Лобанов і номер 30-й В'ячеслав Стельмах. Футболіри в атаці, передача центром, острий пас суперник, тримає жовтого за це Козловець, так ще й на рефа подивився, після Андрусенко віддає. Повертає партнер, момент футболерів, удар. Він ставиться у підкаті, шульга відбувається. Девелопик за другим темпом. Пробив зараз. Прохоплює передачу Козловець. Козловець обігрався зі Стельмахом. Козловець і на Стельмаха знову йде в передачу. Момент, удар. Опс, ворота. Виданюк направо, Ус. Стає адресатом. Ус, Ус. Надально вирізає Ус Дрожевський. Не встигає замкнути. Стока. Ус. У суперника і Котовий не можу гладіти. Коршунов, по-моєму, пішов до кута поля. Ус. Ус, Ус, низом. Олександр проходить м'якорою. Привіт, Коршунов. В один дотик направо. Зражевський, Зражевський прострілює. Шульга знову. Шульга, Шульга, Шульга. Заробив Котовий. Шульга наносить удар з лівої. Котовий. Пропускає Бегус, Коршунов. Коршунов під ліву, удар. Удар і вражає. Вражає ворота Кременецького. Коршун. Рахунок відкрито на 11-й хвилині 1-0. Андрусенко. Стельма. Андрусенко. Андрусенко вантажить, Шульга перехоплює. Євген Шульга. Євген Шульга, Євген Шульга, удар. Андрусенко. Дивіться, Козловець від нього відскок. Ілішук нас догнав на правому фланзі, вривається до карного майданчика. Але, можливо, Ус чекав на Бегуса лівіше. Тим не менше, зараз перехоплення від футбольорів. Віддає Козловець. Андрусенко. Лобанов. Лобанов, Лобанов у суперника. Тут Андрусенко пробиває. Перехоплення і Козловець здорово віддав. Момент, удар. Пробачив. Забився. Назад. Тут Ус. Ус пробив, Ус. Кременецький реагує. Ус. Сандер. Тут центрального кола і Коршунов. Ус. Ус може бути момент. Ус пробиває. Кременецький. Кременецький реагує. Другий тайм гри Девелопекса та футбольорів розпочався. І момент, удар. Забиває сьомий номер. Девелопекса 2-0 вже на 5-10 секунді по перерві. Підопічний Олександр Усап подвоїть свою перевагу на табло. Це Роман Заражевський. Він переграє Кременецького. Олександра Кременецького, голкіпера футбольорів. І футбольори розігрують із центрального кола. У першому таймі, нагадаю, за девелопек. Заражевський. Тут Ус пробиває, Ус небезпечно. Це Ус. Ус пробив з-під захисника Кременецький перед собою. Перехоплена Шульгою. Євген здорово проскочив. Віддає пас і небезпечний удар. Шульга розігре. Готовий. Ус. Ус. Ус пробив. Кременецький зреагував. Ус. Простріли. Бегус. Не переграє Кременецького. Шульга. Шульга, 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 його передача. Ляшук дістав, прострілив Кременецький. Тримає м'яч голкіпер. Козловець, Козловець, Козловець під ліву підлаштовує Леонід Козловець і грає на партнера, той б'є з гострого кута у ближній. Ще, ще удар. І Сіко грає за Девелопекс. Два шалани. Андрусенко. Андрусенко. І справа є там партнер. Андрусенко знайшов, знайшов пасом простріл. От простріл. Опонента тут Ус. Ус йдеться винести. Андрусенко, Козловець по м'ячу не влучив, але з лівої.
у Козловця. Він поцілив у стійку, ближню стійку з близької відстані. І ще один із партнерів, я вже не пригадаю, у кого встигнув виставити Кириченко. І добивання не буде. Відборовся Рощинський. Шульгав під каті, відскок від Рощинського. Відборів для девелопа. І з головою, але тут на Голобаному та відскок, і у центром. Знайшов Зражевського. Зражевський! Шульга простріл. Стальмах блокує і на хід. Лобанов. Вихід реалізує Лобанов. Лобанов забиває 14-та хвилина другого тайму. 2-1. Футбольори забивають вперше. Ось тому поїдемо. В нашому чаті Денис Митник, до речі, пише «Viva Developers». Зараз Developers пропускає свій перший гол у цій зустрічі. Кириченко вперед вибиває, Андрусенко головою, першим дотиком. Словець, і він на Уса. Ус. З лівої Ус, рикошет від оборонця буде кутом. І гра продовжується після тайм-ауту. І що у нас за взяття воріт зараз? Це 3-1 на користь Developers. 17-та хвилина другого тайму. Отримують футбольори власні ворота. Після того, як Коршунов, Шульга не найкращий пас його. Рощинський пробив! Повз ворота. Мав намір змішуватись наліво. Суперник випередив, і футбольора їх атаку. Простріл, і в один дотик. Закидання ліворуч, Козловець виринає, і лунає сирена. 3-1 з таким рахунком Developers перемагає футбольорів у першому матчі Gold Division у РК Плюс.